Але пам'ятаєте перший гол забитий в вищій лізі? Ні, я пам'ятаю гол, який зробив з мене людину, настоящого футболіста. Який? Це був гол за «Динамо-2», коли ми грали на Олімпійському стадіоні. Я там не приходив в основних склад, і на цій зустрічі вже був присутній Лобановський в 97-му році. І цей гол він побачив, і як потім мені розказували ті люди, які сиділи поруч з ним, він сказав, от ви шукали того опорного півзахисника, ви дивіться, він же у вас є. Це було якраз кінець 96-го року, здається, десь там. І після того, вже на слідуючі збори, в січні, я вже почав грати так поступово, підпускав він мене до основи і вже потім вже грав постійно. Це був самий головний в моїй кар'єрі гол, я так скажу, а не гол грець, як ви всі думаєте. Так.